Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Наталія і я з Центральної України. Ось така зараз у нас погода. Цілий день іде дощ. Добре, що ще вчора я встигла трохи познімати сад до негоди. Тож сьогодні покажу вам, що зараз у ньому відбувається. Це просо. Це ось барбарис. Поряд піраканта, вейгела. Куничник трохи похилився під дощем, але таке вже бувало. І він завжди швидко відновлюється. Ротики садові я нарешті обрізала, і вони вже випустили багато нових квітконосів. Лаванду теж підстригла. А це моя маленька яблунька, ще зовсім невисока, але цього року вся всипана яблучками. А це вже вчорашні кадри, де ми можемо спокійно прогулятися садом. Брунера великолиста начебто мала цвісти навесні, але чомусь вирішила зробити це зараз. Ось такі маленькі гарненькі квіточки. І також вона дуже гарно розрослась. Пухироплідники теж активно пішли в ріст, випустили дуже довгі пагони, тому довелось їх трохи підстригти. Рожева астільба ще продовжує цвісти, а біла вже відцвіла. Осока поки що майже не змінилася, усе така ж маленька. А це ялиночка з новими приростами, і це вже не ті, що були, коли я тільки її купила, це вже нові, які з'явилися зараз. Тепер про петунії. Тайдали у 30-літрових горщиках мене трохи розчарували. Земля дуже швидко пересихає, квітки дрібненькі, а середина куща майже порожня. Це я все порівнюю з тими тайдалами, які ростуть у мене у відкритому ґрунті. А ось два кущика Salmon Velvet. Один з них я гарно підстригла, а другий залишила як є. От всі спробуйте вгадати, який з них був підстрижений. Звичайно, той, що справа. У нього значно більші і яскравіші квіти, густіше листя, і загалом він виглядає набагато краще. Бакопу, мабуть, садити більше не буду. Я вже створила їй усі можливі умови. І півтінь, і регулярний полив, і підживлення. І видно, що рослина почувається нормально, але цвіте дуже скромно. А це петунія Easy Wave. Я вже казала, що наступного року обов'язково буду їх сіяти знову. Час іде, вже майже середина літа, а вони все ж такі яскраві, густі і пишні, як були на початку. І це теж Easy Wave. Тут посаджені два кущика в один горщик. А це тайдали у відкритому ґрунті. Вони вже не тільки наздогнали ті, що ростуть у горщиках, а й значно їх перегнали. І що мені особливо подобається, що їх не потрібно так часто поливати. Земля тут висихає набагато повільніше, ніж у горщиках.
Тому вже вирішила, що наступного року буду саджати тайдали тільки у відкритий ґрунт. Подивіться, як розрослась вербена бонарська. Я її дуже добре прищіпувала іще розсадою, і, здається, це справді дало результат. Це повинна була бути Вероніка Atomic Pink White. Але поки що не бачу тут ні Pink, ні White. Нарешті розпустилися перші квіти гібіскусів. Це сирійський White Chiffon. А це ось звичайний рожевий. Лаванду, здається, в мене вийшло підстригти дуже вдало. Я робила це звичайними великими садовими ножицями. І вона справді зараз виглядає як такі невеличкі кульки. Біла Вероніка вже відцвіла, тому я її обрізала, а рожева ще продовжує радувати цвітінням. З котовником поки що не можу нічого зрозуміти, чи це він хворіє, чи просто погано переніс зиму, але так і не зміг відновитися. А це ще 3 молоді кущики лаванди із пірея. Намагалася всі рослини сформувати такими акуратними кульками. З помідорами все було добре, аж поки не з'явилися ось такі плями. Поки що не можу зрозуміти, чи це вже якась хвороба, чи щось інше. Якщо хтось знає, що це може бути, обов'язково напишіть у коментарях. А це ось високорослий сорт Сашер. Його називають стійким до хвороб. І поки що він дійсно виглядає чудово. Це в мене 2 таких височенних куща. Довгі кашпо мені загалом подобаються. Але наступного року, мабуть, не буду висаджувати в них стільки різних рослин. Швидше за все, залишу тільки синю лобелію і діхондру. Мені дуже подобається, як вони поєднуються між собою. А тепер йдемо до гортензій. Тут уже є на що подивитись. Ось волотиста, яка скоро почне цвісти. І це ще одна волотиста, яка теж ось-ось заквітне. А це деревоподібна. Після сильних дощів її пагони дуже нахилилися, і вони вже не піднімуться. Цього року я дуже нормувала її, вирізала багато гілок і думала, що ті, що залишились, будуть міцнішими, але, як бачите, це не дуже допомогло. Вона все одно вся похилилася. А це моя широколиста гортензія. Вона росте тут уже приблизно 5 років. Але як вона квітує, я бачу вперше. А все тому, що цієї зими я нарешті добре її вкрила. Назви сорту я, на жаль, не знаю. Якщо хтось впізнає, буду дуже вдячна. Вона тут росте у такому затишному куточку під деревоподібною гортензією.
тому її не дуже добре видно здалеку. Це найновіша гортензія в моєму саду, я її посадила минулого року, і це мала бути фрейс-мельба. Але мені чогось здається, що це якийсь зовсім інший сорт. Можливо, це якась пильчаста гортензія. У мене схожих іще немає, і мені дуже подобаються її великі такі пелюстки. І ще одна широколиста, яка теж цього року вперше зацвіла. Квітки в неї зовсім інші, ніж у попередньої. Назву сорту я, на жаль, теж не знаю. Ось такі красуні гортензії зараз ростуть у моєму саду. А це ще трохи старих кадрів деревоподібної гортензії ще до дощів. Добре, що я встигла це зняти. Мені здається, що цього року вона була просто неймовірною. І наостанок хочу показати вам, якою була лаванда ще до стрижки. Над нею цілими днями літали метелики, бджоли та джмелі. Це місце ніби жило своїм окремим життям. Кожного разу, проходячи повз, я мимоволі зупинялася і кілька хвилин просто спостерігала за ними. Саме заради таких моментів і хочеться знову виходити в сад. Дуже дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною. Сподіваюся, ці кілька хвилин серед квітів і зелені подарували вам гарний настрій і трохи відпочинку. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, натхнення і щоб кожен день знаходився хоча б маленький привід для радості. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі у наступних відео.